цинічний розстріл медичного автомобіля. Так відповіли бойовики окупованого Донбасу на чергову мирну ініціативу України. Не встигли спостерігачі ОБСЄ відзвітувати про розведення військ під Станицею Луганською і план наступного мирного кроку в районі Маріуполя, як окупанти посилили обстріли усією лінією фронту. Б'ють, як завжди, із забороненої мінськими домовленостями зброї. В українському санітарному автомобілі поблизу селища Водяне загинув військовий і жінка-медик Ірина Шевченко. Зазвичай медичні хамери виглядають ось так. Не помітити, що це медична машина, неможливо. І це пряме порушення міжнародного гуманітарного права, бо стріляти по медиках заборонено Женевською конвенцією, але окупанти попирають будь-яке право. Цього тижня вони і вдруге обстріляли санітарне авто вже на дорозі Мар'янка-Красногорівка, і там медики-волонтери поранені снайперськими кулями. Чого домагаються бойовики цим загостренням? Що хочуть показати і який реальний стан справ на передовій? З лінії фронту повернулася Тетяна Штан. Відведення військ передової – це залишені позиції українських військових. Чого бояться мешканці Станиці Луганської? Ті, які стояли там, які перевіряли деякий час, вони тут починають з'являтися. То ці люди у синіх касках, які змінили бойовиків? Військова форма російського зразка. Та де відбудеться наступний етап відведення військ? Давайте, щоб я чітко вам міг назвати, як по домовленості. Поганий мир чи хороша війна? Що чекає на Україну? Це єдиний на Луганщині контрольно-пропускний пункт. Його щодня перетинають тисячі українців. Не виходять, що ви боїтеся. По мосту, який з'єднує два береги річки Сіверський Донець, тут проходить лінія розмежування між окупованою та підконтрольною Україні територією. Міст частково зруйнований. Розведення військ відбулося, в тому числі, щоб його відновити. Падають, а там далі залізні дороги. Нас супроводжують співробітники спільного центру контролю та координації за дотриманням Мінських угод. Але тільки до певної лінії. За от такі блоки, які от стоять справа. Все, ніхто не заходить. Воєнний не ходить, тому що одразу з цієї сторони починаються сльози. Щоб ви розуміли, гарантувати ніхто не може. Далі ми вже йдемо самі. Ось та дерев'яна споруда і є кінцевою межею, куди можуть заходити військові. Тут уже так звана сіра зона. Бабіч дороги бачимо знаки червоні, які попереджають про мінування. А попереду КПП українське, з якого відійшли тиждень тому українські військові. Попри домовленості про відведення військ, поміж місцевих вже не раз помічали терористів. Що ті ж самі бойовики, але перевдягнені в цивільне, доходять аж до нашого майже КПОВ. І вчора наша розвідка теж підтвердила цю інформацію. Ось тут, біля будівлі, де розташований Червоний Хрест, востаннє бачили бойовика. Під виглядом цивільного він спостерігав за КПП Збройних сил. Тут скрізь видно сліди від боїв. Більшість тих, хто перетинає лінію розмежування – пенсіонери та інваліди, які прямують за соцвиплатами. А ви самі звідки? З Луганська. Як там місто? Люди є? Більша частина виїхала. В основному молодіж виїхала. Остались пенсіонери. Це залишені позиції українських військових, але заходити сюди суворо заборонено, адже ніхто не контролює, що тут вже відбувається вночі. Тут і неозброєним оком видно, що наші колишні позиції порожні. До бойовиків ще кількасот метрів. Ось тут, власне, зруйнований шляхопровід. А далі вже починаються позиції. Українські військові облаштовуються на нових позиціях. Ми стали краще бачити ворога. Ми за ним зараз наблюдаємо, бачимо всі їхні, всі його переміщення. За домовленостями українська армія має відійти від попередніх позицій на 350 метрів. Бойовики ж повинні посунутися на 1,5 кілометри. Але на території підконтрольній Україні досі залишаються їх колишні споруди. За мінськими домовленостями бойовики мали відійти далі, за цей міст. Але поки що їх позиції не рухаються. До того ж, біля цих укріплень чергує двоє військових у синіх касках. Хто вони і що роблять, не пояснюють. Місія ОБСЄ запевнила, що людей озброєних немає. Однак та ж місія ОБСЄ надає підтвердження, що да, якісь люди в військовій формі, в незрозумілих голубих касках. Що це за голубі каски? То ці люди, принаймні, військова форма
російського зразка. Виявляється, за кілька тижнів до розведення сил по той бік у терористів відбулася ротація. Ось цю махновщину, казачков там всіх інших, вони ж поміняли на замінили на кадрових військових. Наступний етап відведення військ має відбутися на Маріупольському напрямку. Але головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак не тішить себе ілюзіями щодо миттєвого виконання противником усіх угод. Я не думаю, що це буде противник 5 років не виконував цю вимогу, і що з наступного тижня він зразу візьме і виконає. Тим паче, що при Азові та близу Мар'їнки ворог цього тижня гатив з усього забороненого озброєння. Ніяким миром тут навіть і не пахне, тут іде ескалація конфлікту повним ходом. Пішло до того, що бойовики цього тижня двічі обстріляли медиків. В понеділок поблизу Водяного в авто, яке їхало до пораненого, влучили протитанковою керованою ракетою. Водій та медсестра загинули на місці. А у вівторок поблизу Мар'їнки машину волонтерів, яка перевозила важкопораненого, обстріляв снайпер. Поранені волонтери нині знаходяться в лікарні. Військовослужбовець, якого перевозили, помер у лікарні. Це є кричущим випадком, за який порушники повинні понести покарання у міжнародному трибуналі. Тому що це є міжнародний військовий злочин і він не має терміну давності. Багато хто військовий побоюється, що під час другого етапу відведення військ української армії доведеться піти Широкіного, стратегічного для нас населеного пункту. Далі пряма дорога на Маріуполь. Але головнокомандувач ЗСУ в ексклюзивному інтерв'ю пояснює, українська армія залишиться на своїх позиціях. Тобто не підемо в Широкіно? Тому питання не стоїть, що ми йдемо в Широкіно. Давайте, щоб я чітко вам міг назвати, як по домовленостям, я вам назову. Значить, ділянка вільна від важкого озброєння противника. Це Саханка, Новоазовськ, Кумачове і Кальмівське. Якщо подивитися на мапі, то ця ділянка повністю нині контролюється бойовиками. Тож відходити доведеться тільки їм. Ця ділянка іменно знаходиться з боку протилежної сторони. Тому ми нікуди не збираємося йти. Доки на Маріупольському напрямку тільки обговорюють мирні кроки, до станиці Луганської, де вже відбулося розведення сил, прикута увага всіх міжнародних спостерігачів. Президент Володимир Зеленський з головою Європейської ради Дональдом Туском вилетіли сьогодні до станиці Луганської, де поспілкувалися з місцевими мешканцями, військовими та представниками моніторингової місії ОБСЄ. Від ситуації тут залежить, чи можливо мирний сценарій реалізувати на інших територіях. Хто першим порушить крихкий мир, не залишиться безкарним, запевняють військові аналітики. Питання не, скажімо так, порушення оцих досягнутих домовленостей по розведенню, вона не минеться просто так для порушника. І з військової точки зору, і з політичної точки зору також. Частина станиці Луганської, яку раніше контролювали військові, нині опинилася в так званій сірій зоні. Ця вулиця з символічною назвою Москва-Донбас нині опинилася у так званій сірій зоні. Це означає, що ситуацію тут не контролює жодна із сторін. Аби забезпечити порядок, тут подвоїли кількість поліцейських. Приблизно більше 70 будинків всього знаходяться в цій зоні. З них десь приблизно 100 осіб проживає. Правоохоронці зі зброєю на певні ділянки не заходять, лише спостерігають за ситуацією, аби не провокувати. Найбільше пильнують покинуті та зруйновані будинки. І люди бачать, що ті, які стояли там, які перевіряли деякий час, вони тут починають з'являтися вже на самому КПВВ, максимально близько до нас, тобто передягаються в цивільну форму. Наступний етап мирного плану у станиці Луганській – розбір бетонних конструкцій на мосту з одного та іншого боку. Я сподіваюся, що цей крок призведе до того, що ця війна почне якось вирішуватися. Ну, опять же, розуміємо, ключик золотий, він де? В Кремлі? Це питання буде вирішено лише тоді, коли буде посилено тиск саме на керівництво Москви. А це те, що ніяк не можна передбачити. Тож українські військові готові до будь-якого сценарію. Ми завжди готові до будь-яких провокацій і завжди готові повернутися на свої старі позиції. Дамо гідну відповідь. Тетяна Штан, «Факти тижня».